Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини, у студії Анастасія Чечко. В управлінні освіти і науки Тернопільської міськради рекомендували школам міста відпрацювати по суботах 4 робочих дні грудня. Таке рішення прийняли, щоб зекономити кошти вчителям на заробітну плату, повідомила начальник управління Ольга Похиляк. За її словами, директори шкіл на шкільних радах індивідуально вирішували, чи працюватимуть завтра. Для того, щоб зекономити кошти до кінця поточного календарного року 2018, бо не вистачає вчителям на зарплату, рекомендувало управління освіти і науки директорам загальноосвітніх закладів, ліцеям, гімназіям, про те, щоб канікули зробити ще в цьому році, 24 числа неділя, 25 вихідний, і от той тиждень, грудень останній, щоб зробити канікулярним. А тих 4 дні ми будемо відпрацьовувати в різні суботи. Багато шкіл вирішили вже відпрацьовувати, починаючи з завтрашнього дня. Рада спеціалізованої школи номер 5 вирішила, що завтра навчальний заклад працюватиме за 26 грудня. Є рада школи. Працювати ми будемо через суботу у листопаді місяці. Це буде 10 листопада, 24 листопада, 8 грудня і 22 грудня. Оці 4 суботи у нас будуть робочі. Завтрашню суботу визначила рада школи працюючою, тому що там є 5 днів, які ми повинні відпрацювати. Мама учнів 5-ї школи зазначає, що перенесення робочих днів на суботу додатково навантажить дітей. Я вважаю, що буде незручно. По-перше, ми звикли, що ми маємо 2 дні вихідних, ми собі можемо розрахувати, чи кудись поїхати, чи щось організувати вдома. А по-друге, в дітей достатньо навантаження шкільне. Зараз досить важка програма, принаймні в старших класах, менше вже таки легша пішла програма. То я вважаю, що дитині 2 дні – це якраз нормально, щоб відпочити. Думаю, що тих 5 днів, які вони вчаться, по 7, часу у них в старших класах 8 уроків, то краще канікули будуть такі, як були 2 тижні, але 2 дні між 5-ма робочими, краще, щоб вони лишалися. Субота – це не варіант. Педагогічна рада 3-ї школи разом із батьками вирішили, що у цьому навчальному закладі працюватимуть у суботу 10 листопада, 17 листопада та у суботу 8 грудня та 15 грудня. Ми цю суботу не навчаємось, оскільки педагогічний колектив спільно із батьківським прийняли рішення не навчатись, власне, тому що багато класів заздалегідь собі підготували поїздки, ну, скажімо, в межах України, в межах області. І оскільки багато класів буде охоплено саме цими поїздками, тому в цю суботу ми не навчаємося. Адміністрація Тернопільської школи номер 4 теж перенесла робочий день 27 грудня на завтра, 27 жовтня. Директор Тетяна Левенець каже, батьків попереджатимуть на сайті навчального закладу. Заплановані екскурсії на цей день не переноситимуть. Будемо виступати з рекомендаціями, щоб 26, 27, 28 та 29 грудня перенести, оголосити додатковими канікулами, а перенести ці робочі дні на суботи. Причому не кожну суботу, з метою, щоб ми дітей, ну, діти у нас ходять на заняття в різні гуртки, секції і так далі. То ми вирішили не кожну суботу, а через суботу. Тато першокласника 4-ї школи Василь каже, змінами режиму роботи школи задоволений. Я вважаю, що це є дуже добре, тому що краще ходити в час, коли є плюс 10 градусів, аніж коли вже буде мінус 15, мінус 20. І це є не дуже гарно і добре для дітей. В такий час, в 7-й ранку, йти в школу, коли сніг, коли заметіль. Тому я вважаю це абсолютно нормальним явищем. На мою думку, це якось, ну, це безглуздо, тому що більшість учнів ніколи по суботах не ходить. Ну, це сама моя думка. Завтра, в суботу, 27 жовтня, працюватимуть 20 загальноосвітніх тернопільських шкіл міста. Не навчатимуться діти у 11 школах. Про це ми довідалися, зателефонувавши до директорів цих шкіл. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Також у школах області завтра починаються осінні канікули. По суботах працювати навчальні заклади області не будуть, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. З
спалах кору зареєстрували епідеміологи у Кременецькій педагогічній гуманітарній академії. Там захворіли четверо осіб, двох з них госпіталізували, розповіла епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Був вчора відкритий спалах по цьому закладу. Двоє дітей є госпіталізованими. Відповідно, враховуючи, що діти навчаються в Кременці, але проживають вони в інших населених пунктах, зокрема, одна дитина госпіталізована в Тернопільську міську дитячу лікарню, тому що вона проживає в Тернопільському районі, інша дитина госпіталізована в Рівному, тому що вона родом з Рівного. Відповідно, таким чином. Хоча на сьогоднішній день ми можемо сказати, що кількість спалахів зростає, зокрема по кору. З початку року у нас вже є зареєстровано 44 спалахи, із них 12 діючих. Зокрема, найбільша кількість спалахів оце почала реєструватися наприкінці вересня, жовтень місяць. Ну і відповідно почала зростати останні, жовтні місяці у нас починає зростати кількість захворілих на кір. Відповідно, окремі дні у нас було зареєстровано 20 і навіть 37. Найбільша кількість випадків, яка була зареєстрована за день, це 37 випадків кору. 2018-му ми вже перевершили всі попередні епідемічні підйоми, і вже на сьогоднішній день за 9 місяців ми говоримо, що наш показник захворюваності вищий, ніж був попередні рази. Марія Павєлєва також повідомила, що зараз в області епідеміологи спостерігають 12 активних спалахів захворювання на кір. Зокрема, у школі села Доброводи Збираського району, у Шумському навчально-виховному комплексі гімназії, Чортківському медичному коледжі, Кременецькому медичному училищі, Шумській школі номер 1. У загальноосвітній школі села Шимківці Збираського району, у Кременецькому дошкільному навчальному закладі, у Тернопільських школі ліцею номер 6 і школі номер 24, у Тернопільському училищі сфери послуг і туризму у селі Байківці на підприємстві «Себортнетце» та у Кременецькій педагогічно-гуманітарній академії. Сьогодні у Тернопільській школі номер 18 відбувся благодійний осінній ярмарок «Поділись теплом свого серця з воїном АТО». За словами директора навчального закладу Руслана Забродського, за вилучені під час ярмарку кошти планують придбати речі першої необхідності для бійців операції Об'єднаних сил. Зараз ми знаходимося у спортивному залі Тернопільської школи номер 18. Сьогодні тут відбувається осінній традиційний ярмарок. Спортивний зал сьогодні дещо змінив свій профіль. Тут розставили столи, які буквально вигинаються від смаколиків. Їх діти разом з батьками приготували своїми руками. Я приєдналася до цієї акції, зготувала зі своєю мамою шоколадний кекс. І це, я вважаю, підтримує воїнів АТО і дає їм силу духу, щоб вони знали, що їх тут чекають, поважають і люблять. Ну, я мамі допомагав все власноруч робити, всі тістечка, торти і все, і різне таке. Сік сам приніс до школи. А прийняв акцію я в цьому, бо тому що дуже хотілося допомогти воїнам АТО, які нас зараз захищають, і зараз ми в мирі сидимо і можемо це все куштувати. Батько третьокласника Назара Сеника 3 роки воював в АТО. Мій тато вже приїхав, але там ще воюють інші бійці, щоб захистити нашу землю. І я вирішив їх підтримати. Моя мама пекла кексики, і я їй допомагав. Аби підтримати своїх дітей, до школи прийшли батьки. Ми вирішили, зробили ярмарку на рахунок того, щоб підтримати своїх дітей і допомогти воїнам АТО, які захищають нашу Україну. Готувалися ми до ярмарку дуже ретельно, старалися приготувати що найкраще, зробили і кекси, зробили і піци. Директор закладу Руслан Забродський розповідає, у благодійному ярмарку взяли участь майже 1000 осіб. Солодощів продали на 7 тисяч гривень. Вилучені кошти, які сьогодні будуть зібрані, підуть на передову, хлопцям на передову. Це є один із перших етапів такої акції, оскільки буде ще акція, на якій діти молодших класів будуть малювати листівки.
будуть закуплятися предмети особистої гігієни, теплі речі для воїнів АТО. На сьогоднішній день забезпечення військовослужбовців вже, скажімо, на достатньому рівні, але морально-психологічна підтримка, тепло рідного дому, тепло дітей, які пишуть листи військовим, проводяться різноманітні ярмарки, де присилають солодощі, різні смаколики. Це саме більше зігріває в той, скажімо, складний період, коли вже не хочеться нічого. Це підбадьорює, додає духу, сили і наснаги до перемоги. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. 120 четвертокласників із тернопільських шкіл змагались сьогодні у фінальному етапі змагань «Перші кроки». 8 команд взяли участь у 5 естафетах – біг змійкою, естафета зі скакалкою, баскетбол, боулінг і садіння та збір картоплі. Оцінювали змагання працівники обласного центру «Спорт для всіх». Зараз ви бачите естафету «Біг змійкою» у спортивному залі 26-ї школи Тернополя. А це естафета садіння та збір картоплі. Сьогодні вже борються за призові міста. Тобто перше, друге, третє. Але у нас тенденція в спорті для всіх та, що ми всіх дітей, які приймають участь, от 120 сьогодні приймають участь, ми всіх нагороджуємо. Зазначу, протягом 4 попередніх днів такі змагання відбулись у 4 мікрорайонах Тернополя, де були задіяні учні майже усіх шкіл міста. За словами організатора Володимира Ванджури, участь у змаганнях взяли 540 четвертокласників. Перші кроки у Тернополі організовують 12-й рік поспіль. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19-й годині. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.